Рейтинг доступності міст України «Тостер» розпочали в Івано-Франківську. Активісти тестуватимуть населені пункти на відповідність новим державним будівельним нормам, які стосуються будівель, переходів та вулиць. Про мету та подальші дії волонтерів дивіться у наступному сюжеті. Мотивувати місцеву владу до якісних та кількісних змін в аспекті доступності та показати реальну ситуацію в Україні. Активісти ініціативи «Доступно.UA» вирішили перевірити, наскільки українські міста є безбар'єрними. Ми перевірятимемо основні будівлі міста, тобто там міськраду, там головні якісь, не знаю, РАЦ, там ще тому подібне, аптеки, супермаркети, пошту. Для того, щоб якби, ну, громадський транспорт так само враховувати, ми вбиральні, певний парк, для того, щоб якби, співставляти от, ситуацію в різних містах. 28-річний Володимир – мешканець Івано-Франківська. Ділиться, центральна частина міста є доступною, а от у районі, де він мешкає, у маломобільних людей виникають проблеми. У нас в будинку ліфт є, але сходи, перший поверх, там сходи, ну і там недоступно. Тому треба з'їжджати по сходах, щоб на вулицю вийти, так само піднятися. Але ліфт є, на 8-й поверх заїжджаю. Ну, буває таке, що ліфт часто ламається. Така ж ситуація, додає чоловік, із громадським транспортом. Там нові автобуси, які є, там Богдани, ці кобри, то вони доступні. Там є пандус відкидний і там є пасок безпеки, можна защепитись, їхати. А є тролейбуси, от, ну, вони не є такі аж доступні. Хоча є низькополі тролейбуси, але вони довгі і зупинки самі недоступні. Цьогоріч активісти тестуватимуть 10 міст. Перші – це Івано-Франківськ та Тернопіль. Надалі проект планують розширяти. Продовж наступних 3 років перевірятимуть понад 100 населених пунктів.